тактика тодішнього політичного керівництва України заключалася в тому, щоб всі національні рухи, патріотичні рухи роздробити, щоб вони були багатолікі, щоб парламент представляв не один, не два, не три, навіть не п'ять рухів. І будучи навіть прем'єр-міністром, я пам'ятаю, що в парламенті мене підтримали 11 фракцій. 11 фракцій. Звичайно, це було важке спілкування, тому що занадто багато чутливих питань і ідеологічних. Другими словами, це така була складна політична структура, яка, як я розумію, потрібна була перш за все політичному керівництву для того, щоб легше опанувати своїх політичних противників і парламентом, і поза парламентом. Тому, коли в мене виникла нагода сформувати перший національний демократичний рух у парламенті, у нього було три ключові речі. Ми хочемо бути сильними, тоді нам треба консолідуватися. Нам треба знайти проєкт єдності. Можливо, це було найважче, бо це було дещо зворотне до тої політики, яка тоді проводилася. Друге. Ми говоримо про те, що метою цього руху повинно бути наше національне і державне становлення. Ми говоримо про країну, яка не існувала на карті Європи останні 350 років. І тому надзвичайно амбітний був момент національного і державного становлення. Це як лейтмотив, який збирав всі політичні сили до купи. І третє – це його демократичність. Ми виходили з того, що тільки в умовах демократії можна розбудувати суверенітет і незалежність України. Всі інші режими можуть привести тільки до колоніального варіанту українського розвитку. І тому слово демократія, свобода, воно було наріжним, тому що ми глибоко були переконані, це єдиний шанс нам відбутися як державі в демократичному просторі. Я не скажу, що це у суспільстві так легко і просто сприймалося. Ні. Навіть, я б сказав би, для певної частини суспільства, я не можу сказати, що це більша частина, але для певної частини суспільства, дуже часто демократія сприймалася як слабкість якась. Авторитарний режим міг легше давати відповіді на ті виклики, які існували тоді у політичному житті. Прийшлося аргументувати, прийшлося переконувати, що в демократії є всі інструменти і механізми дати відповідь на будь-який виклик, який існує як проблема в суспільстві. Я б сказав би, кінець кінцем, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, я переконаний, що в Україні демократія зайняла належне місце. Її не заберуть назад. Я переконаний, що це вже цінності, які покорили мільйони. І ці мільйони людей, мільйони українців демократію не віддадуть.